Капілано підвісний міст. Знову міст Капілано підвісний. Ти тримайся. Так, ми йдемо через. Ми йдемо через Капілано Брідж, який хитається. І, по-моєму, всі мають фен. Він трошки хитає. Та він. Ти йди по центру, він в центрі майже не хитається. То я йду. Капілано парк. Досить гарно облаштовано. Я так розумію, що тут мільйони туристів приходять подивитись на рейнфорест. Я вже перейшли міст такий. Тут вже хитався. Звісно, багато людей ходить, от міст. Ось так він хитається. Місний міст, він внизу прірва, метрів на 50. Italian Rainforest. Таке маленьке озерце, гарно оброблене. О, дерева тут дуже високі. В цьому маленькому озері є риба. Йдемо по Капілано, Cliff Walk. Така доріжка красиво зроблена. Дивись, які дерева. Дерева тут страшно високі. Йдемо по мосту.
Well, that's okay. Okay, I can see it.